На потяги міжобласного сполучення теж тільки із ковід-сертифікатом чи негативним тестом. Хто тест зробити не встиг, послуга доступна прямо на залізничному вокзалі Дніпра. Щоправда, тестування, експрес і за додаткові гроші. Тут же поблизу залізничних кас можна і вакцинуватися. Як тепер пускають пасажирів до потяга, бачила наша Ольга Величко. Щепитися перед потягом тепер можна на залізничному вокзалі Дніпра. Тут відкрився пункт вакцинації. Доступні CoronaVac, AstraZeneca та Comirnaty. Перед імунізацією два кроки – огляд лікаря та згода на щеплення. Поки в одних пунктах довжелезні черги, на вокзалі – без тисняви. По місту жительства багато очередей. Там треба 2 години стояти. А тут ми сподіваємося, що швидко. Я працюю у пасажирському вагонному депо. Нам вчора об'явили, що сьогодні відбувається пункт вакцинації, і бажаючі можуть прийти і зробити. Відсьогодні і на потяг пускають тільки з ковід-сертифікатом чи негативним тестом. На поїзд до Трускавця збираються пасажири. Так, тобто є сертифікат у мене, то я в поїзд сяду, я думаю, так. Уся родина проводжає до Трускавця Євгенію. Жінка їде з подругою. Каже, щеплення не робила, проте на руках має свіжий негативний ПЛР-тест. От у мене є довідка. Я сподіваюся, що в поїзд я попаду. Да, зроблен був вчора тільки. Потяг прибуває. Провідники у кожного перевіряють. Справочка, сертифікат, білет, паспорт. Не все в порядку, вони приходять на посадки. Хто без ковід-сертифікату чи негативного тесту, на потяг зась. Та аби все ж таки поїхати щонайменше за півгодини до відправлення, можна зробити експрес-тест. Така лабораторія теж запрацювала на Дніпровському залізничному вокзалі. За тест доведеться викласти 350 гривень. Для цього потрібні паспорт та квиток. Время експозиції 15 минут здесь. Ну, плюс время забора, плюс оформлення. Буде одна полосочка, як ось зараз видно. Ну, видно, що, скоріше всього, буде отрицательно. Пункт щеплення на залізничному вокзалі працюватиме щодня з 8 і до 20. Експрес-тестування на корону можна зробити цілодобово. Крім Дніпра, такі пункти запрацювали ще в 9 містах України. Ольга Величко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».